Рятувальники Дніпропетровщини продовжують санітарну обробку вулиць та місць скупчення людей, зупинок громадського транспорту, медичних установ, транспортних засобів. Разом із Держпродспоживслужбою перевіряють підприємства на дотримання режиму карантину. А також через гучномовний зв'язок інформують людей про правила поведінки під час епідемії. Заступник начальника головного управління ДСНС у Дніпропетровській області Олександр Шевченко зазначив, підрозділам рятувальників не вистачає засобів індивідуального захисту та дезінфікуючих розчинів. На жаль, на оснащенні озброєнні наших підрозділів ці засоби не передбачені. Все, що в нас там є, ми знаходимо різними шляхами. Цього занадто недостатньо для того, щоб виконати всі ті заявки і здійснити санітарну обробку з тих місць, які необхідно обробити.